Отже, шановні пані та панове, шановні добродії, раді вітати всіх в етері. 10:00 ми розпочинаємо нашу зустріч. Звати мене Сергій Косенко, я заступник директора Українського державного центру позашкільної освіти. З тим, з ким ми вже знайомі, радий побачитись поки що, на жаль, в онлайні, але дуже вірю в те, що з нашою перемогою в нас почнуть знову ж таки відроджуватись і продовжуватись наші заходи наживо, які ми з задоволенням проводили на всеукраїнському міжнародному рівні і локальних рівнях. От. Тому з задоволенням бачу, як у нас збираються вже 38 учасників у нас тут на нараді. От тому будемо розпочинати, не будемо гаяти часу, будемо розпочинати нашу зустріч. Скажіть, будь ласка, нормально чути? Все гаразд, да? Чудово. Одразу хочу тим, хто щойно долучився, зазначити, що можуть бути вимикання світла, але то нам не заважає з вами спілкуватись. Можливо, там на кілька хвилин буде перемикання в разі вимикання світла, електрики та інтернету. Буде невеличка пауза, але ми, по-перше, робимо запис нашої зустрічі, по-друге, в нас є можливості продовжити навіть без стаціонарного підключення, тому починаємо працювати і перед тим, як ми перейдемо до наших спікерів. Хотілося, по-перше, всіх привітати, всім подякувати за те, що долучилися. І для відкриття нашої події прошу долучитися до нас і передаю слово директору Українського державного центру позашкільної освіти Геннадію Анатолійовичу Шкурі. Геннадію Анатолійовичу, раді вас бачити. Дякую, Сергій Миколаївич. Доброго дня, шановні колеги. Я вас всіх вітаю на цьому зібранні. Дуже приємно вас всіх бачити. Ну, перш за все, я хотів би подякувати за ту роботу, яку ви всі робите. Мені здається, що це дуже важлива історія, тому що вона націлена на висвітлення і зафільмування тих моментів, які залишаються в історії, які творять сьогодні і які націлені на розбудову майбутнього. Тому для нас з вами це дуже важливо, особливо у військовий час. І мені здається, ту роботу, яку ми робимо, ну, вона є не тільки нашим майбутнім, сьогоднішнім і вчорашнім, але вона ще є дуже гарною підтримкою всім тим, хто боронить наше сьогодення, майбутнє і таке інше. Тому я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за те, що ви долучаєте дітей до цього процесу. Це дуже важлива частина нашого виховання громадян нашої країни, соціально свідомих, соціально значущих. І в мене є до вас пропозиція. Прошу вас в процесі вашого спілкування, вашої роботи. Нас наближається річниця початку військових дій на території нашої країни, українсько-російської війни. І я би пропонував нам до цього приурочити нашу якийсь імпровізований захід, зафільмувати те, як діти бачать ці події, які відбуваються в нашій країні, що вони відчувають. Це дуже важливо для розуміння того, як нам потрібно вибудовувати нашу роботу. Тому, ну, таке моє побажання. Петро Михайлович, Бісіркін, який займається у нас цим профілем, надішле вам всім лист з пропозицією до цієї події. Я думаю, що, ну, не буде людей, які будуть проти. Дуже хочеться побачити, що діти відчувають і як вони це сприймають. Окрім того, що це просто візуалізація тих подій, які відбуваються, це дуже важливий ще психологічний момент. Тому що мені здається, що фотографія – це саме та сфера,
живопис, який дає оці моменти психологічного розвантаження і відволікає від таких неприємних думок, які мають місце, особливо на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Тому я вам бажаю гарної роботи, плідної. Будьте нею натхненні, надихайте наших дітей. Ну, а ми зі свого боку, з боку Українського державного центру позашкільної освіти, у всіх ваших починаннях, у всіх ваших подіях будемо активно вас підтримувати, якщо це все направлено на розбудову нашої країни, на підтримку позашкільної освіти, наших дітей, наших майбутнього. Тому дякую ще раз вам всім, бажаю гарно попрацювати і прийти до якихось спільних гарних рішень. Дякую. Дякуємо Геннадію Анатолійовичу. Дуже цікава і, до речі, така на часі пропозиція. Мені здається, що наші учасники підхоплять цю ідею, цю пропозицію. І я так думаю, що да, дійсно до кінця тижня Петро Михайлович надійшли всім лист. Як це буде, який формат? Ну, тобто, це скоріше за все за форматом флешмобу буде відбуватись. Але деталі вже ми тоді розішлемо, і звичайно, що за бажанням до нас будуть долучатися всі охочі приєднатися до цієї акції, до цієї події. Дякую, Геннадій Анатолійович. Ми продовжуємо нашу робочу зустріч. Я з задоволенням хочу передати зараз етер нашій гості, нашому першому експерту, першому спікеру, спікерці, перепрошую, пані Наталія Васильівна Гордієнко, кандидат психологічних наук, завідувачка навчального відділу Центрального інституту післядипломної освіти. Доброго дня, всіх вітаю. Мені дуже приємно, що мене запросили на такий чудовий захід. Ну, я ще раз представлю себе і свою презентацію. Так як сьогодні, звичайно, такий воєнний стан, якого не було ніколи, і ми не бажаємо цього, але ми живемо сьогодні в цьому світі, нам потрібно якось прилаштовуватись. І тому тема сьогоднішнього мого виступу – це психологічна компетентність персоналу закладів позашкільної освіти в умовах воєнного стану. Звичайно, психологічна компетентність. Що це таке? Ми сьогодні чуємо і отримуємо різні види компетентностей, тому що ми живемо в освіті, працюємо в освіті, і ми намагаємось весь час свою компетентність підвищувати. Звичайно, є компетентності, які ми отримуємо під час навчання, педагогічна і, звичайно, психологічна, про яку ми сьогодні хочемо поговорити. Що ж таке психологічна компетентність взагалі? Це комплексне особистісне утворення, що визначає ефективність, конструктивність його професійної діяльності на основі свідомого засвоєння, збагачення та гнучкого, адекватного застосування психологічних знань і вмінь у процесі розв'язання професійних завдань та проблем. Є різні види визначення психологічної компетентності. Ще одне таке визначення – це наявність необхідних психологічних знань, умінь і навичок, що допомагають жити повноцінним, цікавим, насиченим життям на благо собі і оточенню та сприяють успіху функціонування організації, навіть у такий тяжкий період, як воєнний, в якому зараз ми, на жаль, знаходимося. Зараз трішки поясню ці визначення. Звичайно, психологічна компетентність – це великий комплекс, як ми вже з вами проговорили, це комплексне утворення. Що ж включає в себе психологічна компетентність? Звичайно, психологічна компетентність одним із таких компонентів включає в себе як розвиток мотивації трудової діяльності педагогічних працівників закладів позашкільної освіти. Що це таке? Звичайно, ми навіть сьогодні в таких умовах, але в нас мотивація є. І мені здається, ця мотивація одна на всіх. І на працівників позашкільних закладів, і на педагогічних працівників закладів загальної, середньої освіти, дошкільної. І
всіх, взагалі всіх українців, мотивація в нас одна, трудової діяльності. Ми намагаємось вкласти свій внесок у перемогу, щоб її, нашу перемогу все-таки дочекатися і як найближчим часом. А коли взяти життя наше в звичайних умовах, коли вже буде поствоєнний період, ми до цього йдемо, то, звичайно, розвиток мотивації трудової діяльності обов'язково буде в кожної людини, він є, в кожної свій особистий. Наступною складовою психологічної компетентності – це є попередження і подолання професійного стресу в освітніх організаціях, позашкільних закладах. Стреси нас, на жаль, супроводжують завжди і скрізь. І сьогодні ми знаходимося у найбільш такому тривалому стресі, в тривалій такій тривозі постійно. Ми не можемо відволіктись, тому що весь час у нас в зв'язку з воєнним станом, в зв'язку із агресією Росії, в нас весь час свідомий стрес. Тому, звичайно, попереджувати і долати професійний стрес, особливо в даній ситуації, коли ми говоримо про працівників позашкільних закладів, я трішки пізніше про це наголошу. Наступною складовою психологічної компетентності є профілактика виникнення синдрому професійного вигорання та професійних деформацій педагогічних працівників закладів позашкільної освіти. Що це таке? Звичайно, якщо людина постійно знаходиться в стресі, звичайно, організм весь час бореться з стресом. Але настає такий момент, коли, можливо, організм виснажується. І починається синдром, перший етап професійного вигорання. Для того, щоб цього не було, є багато різних профілактичних вправ, засобів, для того, щоб ці вправи, використовуючи ці вправи, ми могли провести профілактику і професійно не вигоріти. Звичайно, на ці всі складові є окремі тренінги, окремі вправи профілактичні. Ну, це все йде окремими заняттями. Наступна складова психологічної компетентності – це формування команди освітньої організації. Ви, я маю надію, працюєте в своїх позашкільних закладах командами. Що таке команда? Команда – це коли люди працюють на одну мету, коли керівник є і керівником, і в той же час лідером. Коли кожен член команди виконує свою роль в цій команді, але він працює на загальну ціль, на загальну мету всієї команди, всієї організації. Тому, звичайно, педагогічні працівники закладів позашкільної освіти, працюючи в команді, це і є психологічна компетентність. Вони використовують свої знання для роботи в команді. Наступним компонентом, наступною складовою психологічної компетентності є попередження конфліктів у педагогічному колективі, особливо в колективі позашкільного закладу. Мабуть, не секрет, що в будь-якому колективі виникають різні конфліктні ситуації. І це нормально, тому що конфлікти, якщо конфліктів немає, це значить, що людям або все рівно, тому що вони свої, або вони не мають своєї думки. Кожна особистість має певну свою думку, і коли вона висловлює свою думку, не завжди вони співпадають із думкою оточуючих. До речі, тут можна такий приклад навести, коли стоїть дві особи, дві людини, і перед ними написана цифра 9. Одна людина бачить цифру 9, а та, що людина напроти, бачить цифру 6. І вони починають один одному говорити, це цифра 9, та ні, це цифра 6. І вони обидві сторони праві. Але вони бачать цю ситуацію кожен зі своєї сторони. Так і переносячи от саме проблему педагогічну, коли дві особи чи дві групи людей бачать якусь питання, якусь проблему з різних сторін, то, звичайно, можуть виникати конфлікти. І для того, щоб цього не було, щоб ми могли правильно попереджувати далі ескалацію конфлікту або попереджувати взагалі виникнення конфлікту, потрібно знати певні
умови виходу із конфліктних ситуацій і як їх попереджувати. Якщо педагогічний працівник закладу позашкільної освіти буде знати це, то, звичайно, він буде вважатись психологічно компетентним і, звичайно, він буде працювати на благо і свого закладу, і, звичайно, на благо України. Ну і ще одною такою складовою – це є розвиток психологічної культури педагогічних працівників. Це теж така складова, коли яка включає в себе культуру. Є культура, ми знаємо, з дитинства нас виховують, як правильно, де себе вести, культурно, як ми говоримо. Але є, звичайно, і психологічна культура. Як з ким спілкуватись, тому що ми можемо спілкуватися, особливо ви спілкуєтесь із працівниками, це з колегами з такого віку, ви працюєте обов'язково з дітьми, з різновіковими, із молодшими дітками, із підлітками, які складні вважаються, в їх поведінка різна, ми повинні вміти спілкуватись, ну і звичайно, з батьками дітей, які, можливо, й доросліші, вік інший. Тому, звичайно, потрібно вміти і мати психологічну культуру і вміти спілкуватись з кожною віковою групою. Взагалі психологічна компетентність включає в себе таких 4 компоненти – когнітивний, мотиваційний, операційний і особистісний. По декілька слів скажу на ці компоненти, так як мені небагато часу дали. Когнітивний – це когні слово, це, можна так сказати, це всі теоретичні знання, які ви маєте по психології, саме по психологічній компетентності. Мотиваційний – мотивація, яка у вас є на підставі саме цих знань теоретичних. Операційний – це знання, вміння і навички, які ви використовуєте на підставі тих теоретичних знань. Це коли вже знаєте щось і вмієте це примінити на практиці. І особистісний компонент – звичайно, кожна людина особистість, і кожен з нас має свій характер, свій темперамент, досвід і так далі, свій вік. Тому, звичайно, це теж впливає на розвиток психологічної компетентності. Ну, але, звичайно, ці 4 компоненти, про які я проговорила, ті складові, звичайно, все лише за комплексного їх застосування можна говорити про розвиток у педагогічних працівників психологічної компетентності, що в цілому забезпечить ефективність професійної діяльності. Ну і так як ми всі з вами люди, які працюємо у професії людина-людина, і життя продовжується, тому, звичайно, нові технології післядипломної освіти повинні бути направлені на підготовку психологічно компетентних педагогічних працівників позашкільних закладів, які здатні розвивати свої психологічні знання, вміння, навички і продовжувати освіту в ході своєї професійної діяльності. І так як сьогодні в мене в темі вказано у період воєнного стану, хочу декілька вам таких, можливо, порад дати, тому що ми зараз живемо в незвичний і надзвичайно складний період. Тому для того, я, пам'ятаєте, на початку говорила про професійний стрес, про взагалі про стрес, тому що і професійний, і якщо людина особисто знаходиться в тривозі і в стресі, потрібно якось виживати, якось собі допомагати. Тому ось декілька таких вам порад. Тому що в безмежному відчаї і невідомості важливо декілька речей, які допоможуть утримувати рівновагу і давати сил. Кожен новий день дає нову надію і може змінити життя. Не можна перестати надіятись, тому, будь ласка, надіємось лише на краще. Там, де я протягну свою руку під моєю долоною, буде оселя і захист моїх дітей. Ми повинні протягувати обов'язково руку комусь, і, звичайно, нам і нашим близьким протягне хтось інший. У світі більше добрих людей, ніж поганих. Допомога прийде звідти, звідки ти її не очікуєш. І чиясь рука простягнеться до тебе і не дасть тобі впасти. Якщо хочеш дочекатися змін на краще, турбуйся про себе. Їж, навіть коли їжі в обмаль. Твоя родина потребує тебе, і ти мусиш мати сили для всіх. Турбуватися про своє тіло, яке буде витримувати всі дороги і шляхи, куди понесе доля. Дати тілу порадіти фізичним вправам.
далі читати і навчатися, те, чим зараз займаємось ми. Коли душа застигає від болю, навчання чомусь новому, можливо, не потрібно відволікає розум. Сьогодні в наш час ми багато почали чому перенавчатися, навчатися плести різні там сітки, готувати їсти, скільки волонтерської роботи люди роблять. То, звичайно, це все ми навчаємось в зв'язку з тим, що ми в такому знаходимося стані. Допомагати всім, чим можеш. Завжди є поряд люди, які потерпають ще більше. Об'єднуватися, організовуватися з іншими людьми, бути корисною, ділитися знаннями, підтримувати одне одного. Мріяти. Мріяти сміливо про самі казкові і зараз недоступні речі. Коли мрієш, віриш у майбутнє. І любити всім серцем. Ну і декілька слів ще хочу сказати, то з кожним днем все більше і більше ми втрачаємо ресурси і сили. Що таке ресурси? Це ті наші життєві опори, які дозволяють забезпечувати нам основні життєві потреби: виживання, безпека, фізичний комфорт, співіснування в соціумі, самореалізація в соціумі. І ресурси впливають на наші можливості, визначають, що ми можемо досягнути, а що ні. Від них залежить кількість часу, який нам потрібно витратити для досягнення певної мети. А наша мета сьогодні – це одна – перемога. Ну і як відновити енергію та ресурси? Теж декілька таких порад психологічних, а саме активність. Спробуйте знайти для себе діяльність, яка сприятиме вашій активній позиції та користі стосовно ситуації. Спробуйте відчути себе корисною чи корисним відповідно до умов, в яких ви зараз опинились. Планування. Обов'язково майте план на найближчі 2-3 дні, зверніть увагу. Це допоможе вашій свідомості мати віру в майбутнє та проявляти активність в стані тут і зараз. Підкріплюйте віру. Відповідно до перевірених джерел, вивчайте спроможності та успіхи нашої армії та країни, яка бореться за перемогу. Не лише надавайте допомогу, а дозволяйте іншим підтримувати вас та допомагати вам. Малюйте в своїй уяві нариси мирного майбутнього, які б вам допомогли та надали ресурс і надію. Ну і, звичайно, є дуже багато різних таких методів саморефлексії, які допоможуть нам вижити в сьогоднішній ситуації. Є метод саморефлексії, коли ми проговорюємо собі самі, що мене надихає, що мене радує, веселить, заспокоює, тривожно від чого, мене турбує, мені сумно від чогось. Потрібно, звичайно, час від часу себе перевіряти і допомагати самому собі. Проаналізувати можна власні якості, які будуть сприяти підвищенню психологічної компетентності, та ті, які будуть заважати в роботі з формування особистісного розвитку психологічної компетентності. Ну і рекомендована література в мене, якщо потрібно, я можу поділитися, потім залишити презентацію нашим організаторам. Дуже цікаві такі саме практичні рекомендації із розвитку психологічної компетентності, яка на сьогодні є однією з важливих таких умов розвитку. І, звичайно, для того, щоб ми йшли до перемоги, йшли свої, робили свою роботу, свою справу, але в той же час підтримували свій особистий розвиток. Я контакти наші, я працюю в університеті менеджменту освіти. Будь ласка, ось зверніть увагу на контакти. Якщо потрібна якась допомога, якась підказка чи будь-яка інформація, порада, то, будь ласка, звертайтесь на кафедру. Завжди будемо раді вам допомогти. Якщо є запитання, в мене все, будь ласка, я всім бажаю успіхів, бажаю разом іти до перемоги. От наразі ми продовжуємо нашу роботу, і у нас наступний учасник. Наступний учасник у нас, наступний спікер Олександр Васильович Кучма, директор центру «Веснянка» Дніпропетровщина. Пане Олександре, бачу вас в етері. Вас чути. Дякую. Кучма Олександр Іванович. Перепрошую, там вас. Директор дитячого кіноцентру «Веснянка». «Веснянка» являє спеціалізований заклад, єдиний на рівні області. Він був
відкрити ще, була створена мультстудія «Веснянка», яка в цьому році відзначає річницю, юбілей, 50 років. Засновник Марлен Матус, відомий фотограф, який працював в Дніпропетровській обласній станції юних техніків 10 років і запропонував керівництву створити мультстудію «Веснянку». Запрошили педагога Кіру Георгівну Меретлі, була створена на Україні вперше, перша студія. В Радянському Союзі вже були декілька студій, одна в Кишиньові, одна в Ростові, а на Україні це була перша. І, ну і та, хто та метод роботи і методика, яка була створена на в кіноцентрі «Веснянка», була оцінена на різних семінарах і на фестивалях. І в 90-му році було прийнято рішення створити експериментальний дитячий кіноцентр. І от на базі в Дніпропетровську був створений окремий заклад, як кіноцентр «Веснянка». Основа кіноцентру це мультстудія, мультиплікація, багато, дитяча анімація. Але основні ще пішли напрямки ігрове кіно, документальне кіно, кіноклуби. Через деякий час була робота з творчо обдарованими дітьми, літератори, художники. Я працюю з 91-го року, і якраз був створений кіноцентр «Веснянка», і мене було запрошено керівником гуртка ігрового кіно. У мене був опит фотографа, театральний опит. І в дальнішому розвиток кіноцентру був по всім напрямкам. Основа – це дитяча анімація. Я нашим учасникам нашого семінару хочу порекомендувати і сказати, що кіноцентр «Веснянка» проводить дитячі кінофестивалі, і через час, різний час у нас ми проводили всеукраїнські семінари. Останній був у 2015 році. І на цьому семінарі були не тільки керівники кіно-відеооб'єднань, але і фотографи, ті, які займаються анімацією. І більше, яких почали займатися в своїх програмах, де окремі кружки іменно анімації. Наприклад, Ірина Гузій і студія «Фотокрок» Миколаїв. Іван Танасович, «Фокус», Місікевич із Чорноморської області і ще другі. За цей час на рівні всеукраїнському була утверджена програма дитячої анімації. І я сподіваюся, що
після війни і великий семінар, який в Дніпрі, ми будемо залюбки всіх зустрічати. Дякую за увагу. Хочу доповнити, що наші і відео, і роботи, і фотороботи були представлені на регіональному фестивалі «Осінні барви Буковини», і ми рівень веснянки ми показали. Дякуємо вам. Я від себе хочу додати, що насправді дуже приємно бачити учасниками наших всеукраїнських заходів, учасниками заходів різних, які ініціюють наші колеги з обласних центрів позашкільної освіти. Не тільки саме там з профілю фото, кіно, мистецтво, а й з інших різноманітних заходів, в яких беруть участь наші вихованці, ваші вихованці. І за це вам дійсно величезна окрема вдячність, тому що незважаючи на війну, незважаючи на те, що дуже багато закладів позашкільної освіти розбито, понівечено, багато кому довелося переїхати з свого звичайного місця перебування через війну, адаптуватися до нових умов, знаходити слова, ресурси, можливості для того, аби вберегти те, що є, і поділитися тим, що у вас є. Тому я вам скажу більше. Ось кілька місяців тому, на початку листопада, до цих страшних обстрілів, ми якраз збиралися, я особисто збирав зустріч в онлайні з керівниками гуртків, з керівниками закладів саме по напрямку фото та кіномистецтва, і дуже багато відгукнулося. На жаль, знову ж таки, війна вносить корективи, і ми вимушені під них підлаштовуватись, ми вимушені долати ці виклики, але я вам скажу так, ваша професійність, ваша бажання, ваша наснага до того, аби продовжувати цю справу, вона має свої плоди. Можливо, не одразу, можливо, там не ось так це відбувається, але всі ми, хто має будь-яке долучення до створення мистецьких продуктів, до мистецького результату, ми знаємо, що ось отак воно швидко не робиться. А там, де є певна методика, там, де є певні важливі для дітей складові, бо одразу навчити, хоч вони і набагато, наші діти, вони набагато кмітливіші за нас, вони набагато швидше сприймають інформацію, вони набагато швидше адаптуються, все одно сам процес навчитися робити світлину тематичну, оці життєві і професійні лайфхаки, які знаєте ви, як педагоги, як керівники, як викладачі, як вчителі, як майстри, без вас діти цьому не навчаться, або навчаться по-іншому. Тому ще раз хочу сказати, що від вашої участі залежить, без перебільшення, майбутнє цього напряму. Тому рухаємось далі. І я з задоволенням хочу зараз надати можливість продовжити нашу конференцію наступній учасниці, нашій спікерці, нашій гості Інна Дмитрівна Плотнікова, методист, керівник медіастудії АІДА, керівник методист гуртів Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, організатор всеукраїнського фотокінофестивалю «Осінні барви Буковини». Я рада всіх вітати, рада познайомитися з новими людьми для мене особисто, рада бачити з тим, з ким вже зустрічались ми цієї осені. Тому, якщо можна, спочатку презентацію, а після того, якщо виникнуть питання, а думаю, вони у багатьох будуть, то я раду дам відповідь. Отже, ще раз, звати мене Інна Дмитрівна Плотнікова, я є методистом, керівником медіастудії АІДИ, керівник-методист за званням гуртків Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Йдемо далі. Якщо можна, далі слайд.
Я працюю в закладі. Наш заклад хоч і обласного рівня, але він невеличкий. Був він заснований 1 квітня 1944 року. Якщо ми бачимо по даті, ще не було закінчено Першу світову війну, а наш заклад вже почав працювати. На той час було декілька гуртків технічного профілю, а вже на прикладі, можна сказати, Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості, там створився кіноцентр. У нас поки що було створено в 1969 році фотогурток. Фотогуртки створювалися в закладах позашкільної освіти всієї області. Прогрес йшов семимильними кроками, і вже в 2020 році було створено відеогурток. І вже в 2021 році було створено медіа-студію «Аїда». До створення медіа-студії підштовхнули, дякуємо кінофестивалю «Матус-фест» Кучмі Олександру Івановичу, коли мали представляти фільми, яким чином тільки гурток-гурток, та ж не один гурток бере участь у створенні фільму, а й гуртки звукорежисури, гуртки анімації і так далі. Тому такий напрям, декілька гуртків і також з медіаосвіти, було всі залучені до одного напрямку і створено таким чином медіастудію «Аїда». Йдемо далі. Можна далі слайд. Було на початку сказано, що я є і організатором вже тепер нині всеукраїнського відкритого фотокінофестивалю «Осінні барви», але спочатку трошечки історії. На початку 70-х років, коли було створені фотогуртки перші, звісно, були і обласні фотоконкурси. Спеціалістів багато, всі знавці хотіли обмін досвідом, і були створені перші фестивалі, це фотоконкурси «Зимові барви Буковини», на які також приїздили. Цей фестиваль-конкурс був відкритим, учасники були з усієї України. А засновниками цього фестивалю тоді в 2000 році стало троє таких фахівців. Це Кушнір Анатолій Миколайович, це керівник гуртка фотогуртка обласного центру науково-технічної творчості, також Місікевич Іван Танасович, це керівник студії «Фокус», яка працює в Сторожинецькому районі в селі Банилів Підгірний при гімназії. І, звісно, директора нашого Плешка Петра Денисовича. Ось ці троє фахівців заявили, що ми будемо творити фотоконкурси. І з 2003 року, коли географія учасників розширювалась, прийшли до висновку, що в зимі не дуже зручно, важкі умови добиратися, Україна, країна велика досить. Вирішено було перенести фотоконкурс на осінь. Звісно, якщо помінявся період проведення, то і були зміни, став наш конкурс вже «Осінні барви Буковини». І хочу зауважити, що фотомистецтво – це один нахил розвитку, але відео також не пасує задніх, і тому в 2018 році вперше на «Осінніх барвах Буковини» було введено цілу номінацію «Відеороботи і анімація». І вже фотоконкурс з 2018 по 2022 мав назву як «Міжрегіональний відкритий фотокінофестиваль «Осінні барви Буковини». Географія була все ширшою і ширшою. В різні роки до нас приєднувалися такі конкурсанти, як з Молдови, Білорусі, Польщі, Румунії. І на останньому фестивалі, який проходив у 2022 році, всі керівники вирішили, що потрібна, необхідна така платформа, на якій би могли всі спокійно і позмагатися, і поспілкуватися, і пообмінюватися своїми
опитом. І тому було вирішено написати листа до Українського державного центру позашкільної освіти з проханням включити наш фестиваль до плану всеукраїнських та міжнародних організаційно-масових заходів з дітьми та учнівською молоддю на 2023 рік. Отож, ми щиро вдячні на швидку і позитивну відповідь Українського державного центру. Сам фестиваль ще не був до кінця завершений, а вже прийшла відповідь від Українського державного центру, що так, ваш фестиваль «Осінні барви» тепер всеукраїнський відкритий фото-кінофестиваль. Йдемо далі. Прошу далі прогорнути. Мене чують? Прошу далі прогорнути. Ну, там далі були фотографії, я поки що буду говорити далі, поки прогортають. Це фотографії, можливо, хтось себе впізнає. Тут учасники є із Полтавщини, із Миколаївщини, з Дніпропетровщини, з Черкащини. Тобто різні фото, як проходить наш фестиваль. Але перш ніж ознайомитись з принципом фестивалю, як він проходить, зараз я про це розкажу. Далі йдемо, слайд. Мою було проведено невеличке дослідження. Я написала листи опитувальні такі в різні заклади освіти, різних напрямів хочу зауважити. Ось дійшов слайд, що за весь час було понад 5 тисяч учасників у нас, було проведено більш як... Нормально. На дослідженні. Було... Що саме... Будь ласка. Секундочку назад повернутися. В дослідженні дали відповідь 27 респондентів. Це заклади як позашкільної освіти різних напрямів, так і заклади культури, в яких також знаходяться гуртки. Хочу зауважити, що фото, відео, гуртки і гуртки анімації знаходяться не тільки в технічного напрямку, а й естетичного, екологічного напрямків. І я вважаю, що потрібно об'єднувати якось зусилля в навчанні з усіма напрямками, не тільки от науково-технічного напрямку. Також дуже багато на даний час відкрилося гуртків фото-відео-студій при закладах культури. Ми всі знаємо, що йде у нас територіальна реорганізація, зміни, реформи в освіті. І коли я спілкувалася з багатьма керівниками закладів, кажуть, що заклади закриваються, гуртки закриваються. Але подивіться на таблицю, яка цікава виникла таблиця, що якщо в 2017 році серед цих 27, я підкреслюю, це тільки дані з тих закладів, які дали відповідь, що в 2017-му у нас було 136 груп, тепер 181. Відео груп 20, в 22-му 31. Ми бачимо, що збільшуються гуртки. І це мене приємно здивувало. Не знаю, як кого, але мене приємно здивувало. І хочу підкреслити, що є окремо гуртки, в основному це заклади естетичного виховання, де вони об'єднані в медіагуртки. Це ті гуртки, які займалися колись в основному тільки журналістикою, але тепер у них є досить потужні фото-відеогуртки, оскільки ми знаємо, що журналістика зараз без фото-відеофіксації також неможливо. І її треба також робити якісно. Тому ось хочу звернути увагу керівництво або Український державний центр, що якимось чином, можливо, до подібного виду семінарів треба залучати і якось надсилати повідомлення, чи якось зробити базу єдину.
там, де будуть зберігатися контакти всіх учасників. Ідемо далі тепер безпосередньо до осінніх барбуковини. Хто вже знає, як проходить цей фестиваль, хочу внести деякі корективи в плані, оскільки це було дуже швидко. Ми знаємо, в листопаді в нас був якраз такий блекаут, були великі порушення зі світлом, і ми просто вписали, що всеукраїнський відкритий фестиваль, сказано «Осінні барви Буковини» і сказано «Заочний». Хочу внести такі корективи. Це відкритий фото-кіно-фестиваль. Тобто на сам фестиваль приймаються роботи фото і відео, і анімація. Також фестиваль проходить в три етапи. Перший етап – це відбірковий. Це лютий-травень, це оголошення теми та підтеми, якщо така існує. Не завжди. Були роки, коли в нас фестиваль проводився за тематикою, але більше ж все ж таки керівників гуртків після спілкування кажуть, що краще, якщо це тільки фото і відео, то краще розширити без тематики. Ну, це кожного року окреслюється окремо. І за цей час надсилаються листи на заклади з умовами проведення, термінами подачі робіт, вимогами до робіт, а самі учасники визначаються з роботами. І хочу зараз бачити, червоною лінією я провела для того, щоб було вчасно всі повідомлення, щоб все було на вищому рівні, оскільки я так думаю, що буде більше учасників, якщо кожного року в нас в основному було до 1000 фоторобіт надано на конкурс і в районі 200 до 200 відеоробіт, то погодьтесь, що це досить величезний об'єм роботи для журі. Тому для тих, хто вже брав участь неодноразово, ви всі знали, що могли роботи прислати до 1 вересня, зараз зауважую, що прийом робіт до 31 травня. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Другий етап – це з 1 червня по 1 вересня. Члени журі визначаються з лауреатами. Яким чином, хочу поділитися, можливо, у вас будуть до цього зауваження, поки ще не опубліковані всі вимоги, можливо, ми внесемо корективи. Члени журі, в нас немає одного першого місця в номінації, там два других чи три третіх. Журі оцінює за певними критеріями фото чи відеороботи, і сумарна кількість балів, наприклад, 25, то якщо від 20 до 25 балів, ну це я до прикладу, це диплом першого ступеня, нижчі бали набрані другого ступеня, третього, і самі найкращі – це гран-при. Зрозуміло, що може і не бути першого місця, а може перших бути дипломів першого ступеня декілька. І третій етап – фестивальний, самий чудовий, який ми дуже обожнюємо. Думаю, хто був на наших фестивалях, зможе потім поділитися своїми враженнями, якщо буде час. Це фестиваль проходить зазвичай до 15 жовтня. Лише минулого року ми його і при карантині провели трошки пізніше, на це були певні причини. Ми його лише одного разу провели в цей фестиваль заочно, це коли був карантин, а фестиваль 21-го був очний, 22-го ми теж провели його очно. Ось, наш край поки що приймає всіх переселенців, стараємось бути зі світлом, закуповуємо генератори, так що маю надію, що при любих умовах ми його маємо провести і очний 2023 року. Фестиваль буде проходити зазвичай від 4 до 5 днів. Під цей час відбувається нагородження лауреатів та переможців заочного етапу. Також проходить бліц-конкурс під час самого фестивалю, майстер-класи, презентації, цікаві зустрічі, обмін досвідом. Також проводимо цікаві екскурсії, де знайомимо зі звичаями та традиціями нашого краю. Будь ласка, далі слайд про те, хто може бути учасником. Так, значить, учасники фестивалю
Ми поділили на три категорії вікові. Це від 9 до 12 років, від 13 до 16 і від 17 до 21 року включно. І цікава є номінація, думаю, це не на всіх фестивалях є, це керівники та наставники. Керівники дуже полюбляють цю номінацію, вони здатні себе представити, також подивитися на рівень і уміння інших своїх колег, обмінятися досвідом і або підтягнути, або поділитися тим, що вони вміють. Номінації в нас дві. Це перша номінація – фото зняти на фотоапарат або мобільний телефон. І друга номінація – відео знято на фото або відеокамеру або мобільний телефон. Ми раніше, коли тільки ввели відео, поділяли, що окремо ще була номінація, окремо фото на фотоапарат, окремо фото на телефон. Так само було і з відео. Минулого року ми від цього відмовилися, і на мою думку, а у вас якщо є інша думка, то будь ласка в чаті напишіть, чи поділіться в голос. Ми відмінили і об'єднали. Зараз гаджети мобільні також досить високої якості камери, і це недоцільно ділити на ще такі підномінації. Тепер до жанрів. Жанри в нас в основному дуже багато жанрів. Жанри це класичні в основному. Деколи ми щось додаємо, деколи забираємо. Цього року дуже було мало фуд і стріт фотографії, і досить вони були, я би сказала, робота сама цікава, але не відповідає номінації. Я дуже прошу керівників, коли вони відсилають свої роботи, чітко визначатися з номінаціями. О, якщо вам нові номінації, ви з ними не знайомі, почитайте в інтернеті, не зателефонуйте до мене, поцікавтеся, що саме має бути притаманне тому чи іншому жанру. Бо до стріт-фотографії у журі були досить великі питання. Це я вже так поради від журі кажу зразу. Жанри відеоробіт також ви бачите. І в презентацію потім, думаю, буде в додатках до семінару, зможете також передивитися. Якщо ми хочемо додати ще однохвилинний фільм, в нас до цього його не було. Кажу зразу, що звідки це пішло. Я була минулого року на кінокімерії в Херсоні. Цього року членом журі 2022-го, точніше, був у нас представник з Херсону. І зараз поки що цей фестиваль неможливий. Отож, щоб цікаву традицію і не втратити таку номінацію в жанрі, це однохвилинний фільм, я так думаю, що це має право на існування такий жанр. Як ви думаєте, Олександр Іванович? Так, да? Стверджуєте. Ось це жанри. Так, ідемо далі. Що в нас далі? Бо я вже багато говорю, напевно. Отже, умови участі. Для участі у фестивалі необхідно заповнити на кожну роботу окрему заявку в електронній формі. Це стосується для того, що кожен жанр оцінюють ті чи інші журі. Вони за вашим посиланням заходять на ваш Google диск і таким чином зможуть оцінювати роботи. Один учасник може подати не більше трьох фоторобіт, але знов звертаю увагу керівників гуртків, це мають бути, якщо три роботи з різних жанрів. Якщо це так само із відео, якщо це один учасник подає, якщо це подає заклад, то не більше п'яти відеоробіт. І ось минулого року, це ми з Олександром Івановичем також спілкувалися, є досить великі. От наш заклад, Чернівецький обласний центр, мала кількість гуртків. Якщо заклад великий, має декілька філій, то зрозуміло, що це кількість може збільшуватися і доцільно, щоб вона збільшувалася. І третій етап – це коли з 1 вересня ми повідомляємо всім учасників, хто пройшов у фінал, ми їх запрошуємо. І оскільки, на жаль,
це один єдиний мінус нашого фестивалю, на мою думку. Поки що ми не знайшли спонсорів, а для того, щоб провести цікаву майстер-клас, всім відомо, що це фінансові умови. Тому ми запрошуємо також, хто в змозі себе сам забезпечити, оплатити проживання, харчування, майстер-класи і так далі. Або хто бажає поволонтерити, ми всіх запрошуємо на наш фестиваль. Отож, як передивитися, далі, будь ласка, слайд. Це почта електронна фестивалю. У нас є сторінка фестивалю, є група «В осінні барви». Ми є в телеграм-каналі, в інстаграм, тобто ми є майже у всіх соцмережах. Якщо є питання, телефонуйте, дзвоніть. Я вас з радістю і весь мій колектив, всі наші організатори, які допомагають проводити фестиваль, всі будемо раді вас зустріти на нашій чарівній буковинській землі. Ось тут є посилання, де ми зняли два невеличких фільми про осінні барви, яким чином проходить. Можливо, буде цікаво. Ні, в Ютубі передивитися це також буде. Будь ласка, якщо є виникли питання, якщо є час, шановні організатори. Є, да? Сергій Васильович, керівник фотогуртка «Світлинка» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Отже, вам слово, будь ласка, прошу. Добрий день, шановні колеги. Гурток «Світлинка» організовано в Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва у 2009 році. З метою ефективного проведення гурткового заняття використовуються різні форми роботи з дітьми. Це фронтальна робота над певним завданням, індивідуальна робота, групова робота, індивідуально-групова та колективна робота. На заняттях використовуються різноманітні методи навчання. Наочні, демонстрація навчальних відеоматеріалів, віртуальних виставок, практичні та словесні, розповідь, бесіда, пояснення, інструктаж. Як ви можете побачити зараз на відеорядку, діти знаходяться в класі. І відбувається демонстрація матеріалу, який викладається за допомогою програмного продукту PowerPoint. Оскільки діти є різного віку, це від 7 до 11 класу, зрозуміло, що сприйняття матеріалу відбувається по-різному, тому на слайдах діти мають можливість записати інформацію, яка подається. Також використовується багато ілюстративного матеріалу з використанням комп'ютерної анімації також. Вихованці, які навчаються вже декілька років, одержують завдання підготувати за якоюсь темою певну розповідь і виступають перед своїми колегами, доводять інформацію. Це що стосується першого року навчання дітей. Другий рік навчання відбувається з використанням комп'ютерного класу. Діти засвоюють роботу постобробку фотографій в графічному редакторі. Я в своїй роботі використовую так званий швидкий старт, коли пояснюється якийсь інструмент, і відразу діти, сидячи за комп'ютером, починають його використовувати в певних простеньких завданнях. Також продовжують роботу у фотостудії в різних жанрах. Використовується, звичайно, цифрова фотокамера, яка під'єднана до великого екрану. Раніше це був проєктор. Зараз ми маємо великий екран монітора і LCD-телевізор великого формату, де відразу передається інформація, щоб можна було оцінити
попередні результати. В процесі практичних занять діти активно обмінюються інформацією. Зрозуміло, що діти сприймають інформацію по-різному, хто швидше, хто повільніше, хто вже засвоїв, допомагає тим, хто ще щось не зрозумів. Ви бачите, що вихованці оформлюють студію і проводять фотосесії, випробують себе у якості фотографа і моделі. Повністю постановка світла самостійна, ну і сюжети. Перший рік навчання активно, як я вже говорив, співпраця йде в невеличких групах. Той, хто розібрався швидше, показує, демонструє, ну якби обмін даними йде. Як використати світло, як налаштувати камеру, як поставити аксесуари для фотографування. Ну і відповідно є результат. Навіть в сьогоднішніх умовах, коли не завжди в нас, на жаль, в палаці є світло, ми все одно продовжуємо працювати. У нас є певні освітлюючі прилади на батарейках, ми їх активно використовуємо і продовжуємо працювати, незважаючи ні на що. Також ми виходимо на пленери. На пленері діти організовуються в невеличкі групи, обов'язково в цій групі є вихованці, які вже навчаються другий рік, які можуть допомогти, проконсультувати. Активно ми використовуємо і інтернет. Є в нас у Вайбері група для оперативного інформування дітей. Також для популяризації роботи нашого гуртка у нас є профіль в Інстаграм, де ми викладаємо наші досягнення, ну, інформацію про гурток і роботи наших вихованців на протязі певного терміну. Ще одна соціальна мережа, яка дуже широко використовується, це Facebook. У нас там є сторінка наша, де ми викладаємо роботи наших вихованців. Ми стараємось освічувати, ми приймаємо участь у різноманітних заходах в палаці і фотографуємо їх. Також ми займаємося волонтерською роботою, допомагаємо дітям в прифронтових районах. Допомагаємо нашим братам молодшим, як говорять. От приклад, коли вихованці зробили годівничку, як коли випав перший сніг, діти зробили годівничку, насипали туди зернят і, ну, відповідно, розташували біля на деревах. Також ми відзначаємо на своїй сторінці видатні якісь дати. От, до речі, до Всесвітнього дня захисту тварин було зроблено таке слайд-шоу. Я вважаю, що великим досягненням минулого року було те, що ми змогли виставити свої роботи в художньому обласному музеї. Це була вперше така подія. Нас признали, що ми дійсно займаємось творчістю, оцінили наші роботи митці. І така от виставка, 40 робіт виставкового формату була виставлена. Це така ретроспектива була, ми є українці. Роботи були використані з 2009 року, тобто за весь час існування нашого колективу. Також ми використовуємо для виставки, індивідуальної виставки наших вихованців, сторінку нашого профілю. Доводимо інформацію про фотожиття до хмельничан. Приймаємо участь у різноманітних виставках. До речі,
традиційна наша виставка «Хмельницький крізь об'єктив». Ми активно приймаємо участь в ній. І вже на протязі 6 років вихованці нашого гуртка виборюють приз нашого голови. Ще одна соціальна мережа, така як YouTube, також активно використовується. У нас є свій профіль, де ми виставляємо записи наших занять, особливо коли було дистанційне заняття, ми використовували Zoom. Зрозуміло, що в нас не всі могли одночасно підключитися, оскільки інтернет у нас не дуже добре працює. Тому урок записувався і виставлявся для індивідуального перегляду на нашому каналі YouTube. І діти, які не змогли підключитися вчасно, в зручний час можуть переглянути матеріал, який викладався. Також на каналі YouTube виставлені навчальні матеріали з роботи у фоторедакторі, але які вимагають дуже великого часу і більш складні. Вони поділені на невеличкі такі сюжети, і діти в своєму темпі можуть після заняття переглянути ще раз цей урок і, наприклад, вдома в спокійній ситуації ще раз відпрацювати це завдання. От таку інформацію я хотів до вас донести. Якщо було цікаво, я буду дуже радий цьому. На цьому я закінчую. На все добре. Слава Україні! Ми переможемо. Дякуємо, Сергій Васильович. Дякуємо вам. Якщо є питання, коментарі, будь ласка, можна написати в чат, можна одразу тут прокоментувати. Отже, ми продовжуємо нашу зустріч. І наступний наш спікер, наступний учасник Андрій Вікторович Москаленко, Дніпропетровський обласний центр науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді Дніпропетровської обласної ради. Андрій Вікторович. Доброго дня, я вітаю всіх учасників. Шановний ведучий, у нас я зараз знаходжусь в місті, де дуже нестабільний інтернет. Якщо можливо, також я можу відключитися. Якщо можливо, дайте відеоряд. А я можу в чаті паралельно, якщо не відімкнеться, відповідати на питання. І в кінці, якщо теж буду на зв'язочку, теж відповім на всі питання. Це можливо? Можливо, Андрій Вікторович. Угу. Будь ласка, ми запускаємо ваше відео. Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Москаленко Андрій Вікторович. Я керівник дитячої фотостудії «Фотокумба» та дитячої відеостудії «Таке кіно» обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді міста Дніпро. Всі ми до 2019-2020 року відносились до онлайн-занять як до чогось екзотичного та мало потрібного дозвілля. Пандемія коронавіруса викликала загальносвітовий карантин. Отже, проблема онлайн-занять стала доволі нагальною. А що вже тоді казати про 2022 рік? При повноцінній агресії фашистсько-рашистської федерації мова вже йшла не про здоров'я дітей, а про їх повноцінне виживання. Отже, про поєднання офлайн та онлайн занять я вперше почув на курсі професора Сергія Терно, який має назву «Освітні елементи критичного мислення». Цей курс я проходив на платформі Prometheus. Виявляється, в багатьох університетах Європи та Америки офлайн та онлайн заняття давно і повноцінно поширюються серед учнів-студентів. Схема доволі проста. Студенти отримують онлайн-матеріали для самостійного вивчення. Для практичного закріплення вони зустрічаються
в аудиторіях та лабораторіях. Зі своїми учнями ми теж намагалися брати цей принцип. Тобто я скидував дітям онлайн заняття або теоретичні матеріали. Вони намагалися їх опрацювати вдома, і одне заняття ми зустрічались та опрацьовували офлайн ті теми, які ми порушували. З початком пандемії ми навіть записали цілий курс навчальних відео з нашими гуртківцями. Посилання організатори нададуть вам в шапці. А що цікаво, навіть запис таких відеоробіт може бути таким же заняттям для юних відеоблогерів та відеооператорів. Діти з задоволенням приймають участь в цих заняттях і записують свої частини уроків. Друге питання мого виступу – введення гейміфікації в процес освіти як молодшої, так і середньої групи. Отже, друзі, що таке гейміфікація? Гейміфікація – це напрямок в навчанні, який використовують гру як навчальний елемент. На відміну від уроку, не викликає у дитини внутрішнього напруження. Дитина не відчуває, я щось зроблю не так, я щось зроблю неправильно, я отримую погану відмітку. Ні, під час гри дитина намагається перемогти, і тоді її мозок працює надефективно. Я пройшов курс підвищення кваліфікації за темою «Гейміфікація в освіті. Ігрові рішення як засіб розвитку учасників освітнього процесу». Там маю власну методичну розробку з цього курсу. Я викреслив для себе декілька таких напрямків. Перший напрямок я назвав, а я зроблю це краще. Що це таке? Вчителі ставити дітям завдання. Тобто, наприклад, ми фотографуємо стріт-фото, ми фотографуємо на вулиці. Витримка у вас 200, діафрагма 16, ISO 100. Фотографія вийшла надто темною. Що потрібно зробити, щоб зробити фотографію більш приємною, прийнятною? Зверніть увагу на те, що ваше завдання повинно мати більш ніж одне правильне рішення. Тобто діти знаходять декілька рішень і потім вже практично доводять свою правоту. Ми порівнюємо результати і обираємо найоптимальніше рішення. Це дозволяє дитині запам'ятати ті рішення, які були знайдені. Другий напрямок гейміфікації, який я використовую в своїх уроках, це фотоквести. Хто ще не знає, що це таке? Фотоквест – це змагання на час. Діти повинні зробити якусь фотографію за обмежений проміжок часу. Завдання оцінюється за двома параметрами – точність виконання та креативність. Тобто, саме просте заняття, просте завдання – сфотографувати дерево. За точність виконання легко отримати 10 балів, але креативність – просто сфотографоване дерево буде на рівні 1-2 бали. Тобто, щоб отримати високу оцінку, дитина включає свій творчий потенціал і пробує фотографувати якось незвично. Діти дуже з великою цікавістю підходять до цього. До цих завдань. Я навіть скажу більше. Це одне з найулюбленіших занять наших гуртківців. Ми виходимо на фотосесію в парк і займаємось цим фотоквестом за обмежений проміжок. Тобто я ділю дітей на команди, приблизно 2-3 дитини в команді, і ми оцінюємо, хто закінчує першим фотоквест, отримує плюс 5 балів до своїх робіт. Хто другим отримує 3 бали, хто останній не отримує нічого. Але діти повинні зрозуміти, що може потратити більше часу, але зробити більш якісно. Або фотографувати якнайскоріше і сподіватися на те, що цих 5 балів за перше місце
буде достатньо для того, щоб перемогти в загальному фотоквесті. Це дуже-дуже цікава гра. Дітям вона дуже сподобається. Спробуйте для себе знання. Одним із елементів проведення онлайн-занять є проведення онлайн-фотоконкурсів. Для сучасної дитини дуже важливо, щоб відображення її робіт було десь в соцмережах. Якщо ви проводите такі онлайн-конкурси, це може бути як підсумкове заняття по якійсь темі, або конкурс, який може долучати будь-яких сторонніх осіб. Що відбувається, коли ви проводите онлайн-конкурс? Дитина бачить свою роботу в мережі і задолучає інших осіб. Тобто, подивись як на мої роботи, проголосуй за мене. Зверніть, будь ласка, увагу, при проведенні таких конкурсів дуже важливо, щоб оцінювання, фінальне оцінювання, точніше, робіт було за журівською радою. Чому ми не залишаємось на принципі лайків-подобайки? Тому що дитина може залучити ботів, і не сама гарна робота отримує перше місце. Це знівелює всі намагання дітей перемогти і знівелює сам рейтинг вашого фотоконкурсу. Конкурси найкраще проводити на платформі Facebook або Instagram. Ви можете зробити окрему номінацію «Найкраща робота за вподобайки». Тобто робота, яка отримала найбільше кількість лайків. Але останнє слово все ж таки за журівською радою. А в кінці ви можете зробити із кращих робіт або робіт переможців кліп і викласти його на своєму каналі на YouTube. Це буде гарним підсумком ваших робіт. Четверте. Запис навчальних роликів самотужки для проведення онлайн-занять. Шановні колеги, з початком онлайн-занять всі ми стикнулися з тим, що завдання ми викладаємо в Google класі, але наші діти насамперед люблять споживати відеоконтент. Тобто в відеоролику їм повинні роз'яснити, як це робиться, що ми отримуємо в кінці і як дійти до цього результату. Тобто ми стаємо перед проблемою запису онлайн-занять. За допомогою записаних онлайн-занять ви маєте можливість використовувати ті самі заняття по декілька разів. Або дитина може передивитись його ще раз, якщо було щось непонятно. Ми самотужки записували ці заняття, ви можете передивитись їх в поданні в шапці профілю, які люб'язно нададуть нам організатори. Але я хочу зупинитись на такій цікавій темі. Ми всі записували онлайн ці заняття, і одною із форм, яка мені дуже сподобалась, це були комікси. Тобто за допомогою покрокової інструкції дитина виконує завдання і непомітно для себе затверджує свої навики та знання в редагуванні фотографії. Ви можете ознайомитись з цим коміксом в формі презентації, яку також нададуть люб'язно наші організатори. Я не буду зараз зупинятися на тому, як її зробити. Ви всі зрозумієте, що можете зробити, я впевнений, не гірше. Отже, форма подачі онлайн-занять залежить тільки від вас. Не обов'язково, щоб це були тільки відеоуроки, можлива і інша форма подачі занять. Дякую, я переходжу до п'ятого завдання. Під час проведення бойових дій на території України з'явилось дуже багато зброї. Навіть якщо на території ваших територіальних громад не велись активні бойові дії, це зовсім не означає, що там не можуть бути багатьох боєприпасів. Це можуть бути як гранати, міни, патрони, будь-яке інше.
До чого я веду? Під час проведення офлайн занять з учнями при фотосесіях, фотозйомках, в парках, скверах, на галявинах, де ми так любимо проводити ці заняття, можуть з'явитись якісь боєприпаси. Керівнику потрібно мати впевненість в своїх діях. Тобто я пройшов онлайн-курс змінної безпеки та надання першої медичної допомоги. Ці курси знаходяться на платформах Prometheus та Edera. Посилання теж нададуть наші організатори. Що це дає? Як поводити себе з вибухонебезпечними предметами та надавати першу медичну допомогу? З дітьми ми також провели заняття з техніки безпеки. Я вже виступив. Було дуже цікаво. І вони гарно відреагували на ці заняття. І навіть виклали щось своє, додали щось своє. А з учнями відеостудії «Таке кіно» ми навіть записали відеоролик «Техніка безпеки під час проведення бойових дій», який теж нададуть вам організатори в шапці профілю, ви можете передивитись їх самостійно. Це взагалі все, що я хотів сказати. Всім бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я, всім скорішої перемоги, всім нам, всім українцям. Слава Україні! Андрій Вікторович, дякуємо за надане відео. Все зрозуміло, все. Я сподіваюся, всі наші учасники, хто долучався, чули, бачили ваш виступ. Тому дякуємо за підготовлене відео, за корисні поради. Мені особисто дуже цікаво було побачити такі методи, які можна використовувати в своїй роботі з дітьми, тому я сподіваюся, що наші колеги, якщо не використовують щось подібне, то з задоволенням до цього зможуть долучитися. Переходимо до наступного спікера. Володимир Олександрович Міхальов, Сокальська районна станція енергетехніки Львівської області. Пане Володимире, бачу, ви є в етері, але в мене є і ваш матеріал також, то підкажіть. Можна. Доброго дня, колеги. Я думаю, що можна запустити матеріал, так, якщо є можливість. Окей, є така можливість, запускаємо. Друзі, я викладаю... Я думаю, що звук можна виключити, якщо... Якщо він буде... Ну, Сергій, звук можна забрати? Дякую. Дивіться, я викладаю два гуртки. Один гуртовця цифрова автографія, інший відеозйомка та монтаж. В нас вже другий рік є можливість використовувати дрони і займатися аерозйомкою, як для відео, так і для фото. Сьогодні я зосереджуся більше на фотозйомці. Зараз ви бачите так, як відбуваються наші тестові польоти, скажімо так, на наших дронах. Для нашої роботи ми використовуємо в основному дві моделі дронів. DJI Mini 2 і DJI Air 2S. Тобто початківці, взагалі як це відбувається? У нас є досить потужний комп'ютерний клас, в якому, скажімо так, напевно, один з кращих в Львівській області. І є можливість працювати з якісними симуляторами. Та ми використовуємо симулятори від фірми DJI, які є безкоштовними. Кожен з вас може скачати на офіційному сайті і спробувати якби використовувати цей симулятор. Також вони є для платформи Android або для Apple-ських платформ, так само фірмові симулятори. Чому саме вони? Тому що потім діти, переходять з цього симулятора, зразу працюють в тому самому середовищі, до якого вони звикли. На жаль, фірма DJI трошки призупинила розвиток цього напрямку і взагалі обслуговування в Україні певного програмного забезпечення. Я мав розмову з групою підтримки, вони сказали, що так як в нас відбувається війна, тому що є певні обмеження. Зараз ви бачите наші приклади, скажімо так, робіт. В основному наші, скажімо так, практичні заняття відбуваються у формі різних екскурсій, туристичних походів, прогулянок. Діти мають змогу самостійно обирати маршрути, обирати тематику. Звичайно, що я їм пропоную певні
певні списки, але вони мають таку якби автономність і можуть самостійно обирати дуже саме те, що їм подобається. Та? Так само жанри зйомки, те, що їм подобається, і маршрути, за якими би вони хотіли займатися цією зйомкою. Ну, це такі, скажімо, що ми часто використовуємо. Чому саме аерозйомка? Ну, на часто розумієте, що зараз вже наші роботи йдуть трошки якби відоваряти швидко. Ну, давайте трошки подивимося роботи. В основному це якби пейзажна зйомка, як ви бачите. Пейзажі ранкові, вечірні, міські пейзажі, річкові, тобто різні види пейзажів. З різних висот знято. Це от кадри, які ви зараз бачите, це приблизно висота 150-200 метрів. Ну, людина, яка хоча б раз пробувала себе в аерозйомці, їй потім дуже важко, вона отримує дуже багато позитивних емоцій, в зв'язку з тим, що погляд, скажімо так, з висоти пташиного польоту дуже відрізняється від нашого звичайного, і це дуже сильно надихає. І дітям це дуже подобається, і я думаю, що той, хто один раз пробував аерозйомку, йому вже дуже важко взагалі забути цей жанр, і це залишається з ним на все життя. Щодо зараз ви бачите, що можна знімати також групові портрети, дуже цікаво, можна знімати стріт. Це ми були залучені до зйомок музичних кліпів із відео і фото. Зараз ви бачите наші роботи, які ми знімали під час зйомки музичних кліпів. Також ми знімаємо і короткометражні фільми, беремо участь в різних і відео, і фотоконкурсах, як обласних, так і українських. Маємо певні здобутки. Також ми маємо можливість от зараз, якби зимовий період, так, і на заняття починається пізніше, займатися і вечірньою зйомкою. Ви зараз бачите приклади робіт вечірніх пейзажів, вечірні зйомки. Зараз я трошки зупинюся на технології, відео закінчиться. І пан Сергій переключить камеру на мене. І я розкажу, що, як взагалі це побудовано. Тобто спочатку ми використовуємо симулятори, потім ми вчимося використовувати справжні пульти. Потім діти займаються вже налаштуванням індивідуальних налаштувань за допомогою своїх мобільних телефонів, мобільних додатків на дроні. Потім діти вчаться використовувати камеру самого дрона. Для цього не потрібно літати. Достатньо включити дрон, поставити його в класі і навіть зі статичного дрона, або щоб одна дитина тримала дрон в руках і ви звикли до налаштувань. Також в класі без польотів ви звикаєте швидко налаштовувати камеру навіть на бюджетних серіях, таких як там Міні-1, Міні-2, діджеївських. Ви вже маєте можливість налаштовувати для фото абсолютно всі параметри, тобто і баланс білого вручну, і витримку, ну, діафрагму не налаштовуєте, там, якість фото, мається на увазі формати, там. Всі бюджетні дрони, починаючи з міні-серії, мають можливість знімати в DNG форматі. Та? І діти зразу бачать, та, тобто вони мають цей матеріал, і ми вчимося зразу його обробляти в потужних відеоредакторах, таких як Adobe Camera Raw, який входить до пакету Photoshop, і діти працюють зразу з цим форматом. Так само вже під час пробних польотів, ну, наші пробні польоти починаються з простих речей, та? Ми вчимося взльот, посадку, прості маневри, рух камери на низьких висотах, там починаючи 1, 2, 3, 4 метри. Як ми працюємо в умовах військового стану? Наші очільники нашого ОТГ пішли нам на зустріч, і ми маємо домовленості з СБУ і з відділом поліції. Єдине, що якщо ви хочете працювати, я поділюся своїм досвідом, та, в такому напрямку. Наприклад, у вас є така можливість літати. Зараз це заборонено. Але якщо вам йду на зустріч керівництво там вашої, не знаю, області, району, міста, села, ви можете просити дозвіл в СБУ, зазначивши місце, де ви літаєте, висота, на якій літаєте, хто відповідальний і радіус дії. Так? На висотах до 30 метрів це реально
отримати цей дозвіл. Також ви маєте перед заняттям попередити відділок поліції, який найближчий до вас, та сама інформація. І все. Звичайно, що це трошки складно, можна сказати, що є певні нюанси, що вам перед кожним заняттям це потрібно робити перед кожним заняттям. Тобто, тому наші заняття з такого практичних польотів зараз відбувається, ну, кажемо, там два рази на тиждень, тому що, ну, і погода, і це от носить свої корективи. Але це все реально в наш час. Що ще такого сказати? Як для професійного використання, в нас є дрони, діти, які займаються більше одного року, також діти мають власні дрони, але для професійного використання, вже починаючи з серії Air 2S, де матриця має 1 дюйм розмір, вже, в принципі, можна отримувати досить якісні, пристойні фото. Ви бачили наші зразки фотографій з, ну, скажімо так, з досить нормальним динамічним діапазоном, який підходить до пейзажної зйомки, і вони вже навіть використовуються в комерційній зйомці, там, не знаю, в зйомці реклами, кліпів, в зйомці фотографій для, не знаю, там, для, скажімо так, з різною комерційною метою. Тому, починаючи з Air 2S, вже можна використовувати їх. Ті діти, ми маємо таку модель, ті діти, які вже мають досвід польотів, то вони вже можуть літати на цій моделі і використовувати її для фотозйомки. Що ще такого ми використовуємо, чим варто, напевно, поділитися? Тут же колеги цю тему піднімали. Це зйомка для TikTok-у, для Інстаграму і для відеоблогів. Але ми це робимо, це має все бути довкола тематики, пов'язаної з фотографією. Тобто діти приходять зі своїми ідеями. Ми кажемо, окей, ми готові реалізовувати ваші ідеї, використовуючи все доступне наше обладнання. Та? Ми маємо відео, світло, професійні камери, електронні стадіками, тобто все, що ми маємо, там радіомікрофони. Тобто будь-який жанр, наприклад, ми можемо, в принципі, досить зняти якісний продукт, поділитися своїм досвідом, і ті учні, які вже мають, які вже більше займаються, і викладачі. Але це все має бути в руслі або тематики по фотографії, або тематики відео, яке, якби, скажімо так, входить в наші програми. Тобто, якщо дитина знімає для TikTok, для Instagram, окей, ми допомагаємо їй цій зйомці, потім вона навіть, ми допомагаємо їй з монтажем, зі звуковим оформленням, зі всім, але вона має займатися якоюсь, скажімо так, має бути якась мінімальна теоретична підготовка, і ця тема має стосуватися фотографії. Так само дуже цікавий жанр – це POV-зйомка, picture aerial view, коли ви, напевно, бачили багато стріт-фотографії, коли камера розташована на животі, на рюкзаку, на голові, де завгодно, на самій камері, і йде зйомка від першого обличчя. І людина, яка дивиться цей матеріал, вона якби бачить від першого обличчя все, що відбувається в кадрі. Та? Дітям це дуже подобається, ділитися таким відео, тобто як це відео було створене, як від першого обличчя, ці фотографії. Жанр не має значення, чи це портретна зйомка пейзажна. От від першого обличчя, як це відбувається перед камерою. От в такому напрямку ми працюємо. Також ми знімаємо різні блоги на фототематику, на відеотематику, репортажі. Ми запрошуємо різних цікавих гостей, не знаю, там поетів, музикантів, і так само і фотостудії займаємося фотографією, знімаємо відеорепортаж на таку тематику. Займаємося і документалістикою, та документалістика пов'язана з різними цими. Це може бути так само і з фотографією, брати якісь там, знімати якісь нариси про якісь фотографів, художників. Тобто цей напрямок ми так само використовуємо. Аерозйомка, вона дуже перспективна теперішній час, тому що ви бачите ситуацію, яка відбувається, скажімо так, на війні, і вже більшість, скажімо так, і воїнів, і всіх, от, скажімо так, хто бере в цьому участь в бойових діях, вони розуміють, що вміння керувати дроном зараз виходить на перший план, це стає важливіше, ніж вміння стріляти з автомата. Тобто людина, яка вміє керувати дроном, вона ті навички, вони дуже важливі під час бойових дій. І те, що діти отримують, мають можливість отримувати такі навички в станціях юних технік, такі як наша, і, можливо, в інших станціях в Україні, я вважаю, що це такий дуже
дуже класний, дуже перспективний напрямок в плані, скажімо так, професійної орієнтації та і володіння ось такими необхідними навичками, які можуть бути використані в майбутньому. Думаю, колеги, що в нас є канал, називається «Сокальська сют» на Ютубі. Там є додаткові відео, які ви можете передивитися. Так само є там відео, де показано, як ми працюємо в симуляторах DJI Fly. Всім раджу познайомитися. Я думаю, що навіть якщо у вас немає дронів, скажімо так, фізично літати на вулиці, ви в цьому симуляторі зможете відчути, що таке розйомка. Ви там, зараз там DJI заблокували чомусь функції, тобто вони працюють, але не зберігаються файли. Тобто ви там можете знімати і відео, і фото, але, на жаль, мені сказали підтримці DJI, що ці функції для України заблоковані, але ви можете використовувати любі скрінсейвери та люба програма, яка знімає вам екран, і дітям буде дуже цікаво політати на дроні, зняти відео, використовуючи розйомку, і зняти фото як розйомку. Розумієте, це буде якби в віртуальному цьому просторі. Я думаю, що це дуже цікаво, для цього не потрібно потужних комп'ютерів, тобто будь-який комп'ютер з відеокартою до 2 ГБ і оперативкою 8 ГБ, навіть там 2-4-ядерний зможе працювати з цим симулятором. Тому всіх запрошую спробувати, що таке розйомка. Дякую за увагу. Дякуємо вам, пане Володимиру. Досить зрозуміло, що найголовніше, і детально от виглядає ваш виступ з такими рекомендаціями, досить чіткими, досить такими, я би сказав, простими у використанні. Тобто це такі професійні лайфхаки, які, я думаю, допоможуть нашим колегам, тим, хто зацікавився в цьому, взяти участь. У нас в наших апартаментах в Українського державного центру гість, наступний наш спікер, наступний наш учасник, пан Олександр Синиця, фотокореспондент інформаційної агенції «Уніан». От. Добрий день, колеги. Дуже цікава була доповідь попередня. Я з задоволенням послухав. Що я хотів сказати? Оцінюючи фотографії, конкурсні фотографії дітей, хотів зупинитися на деяких помилках. Звичайно, ви як фахівці, як керівники, ви знаєте багато з того, що я зараз можу сказати, але я хотів, щоб ви більше звертали увагу дітей на ці помилки, які вони допускають. Наприклад, в кадрі дуже багато, діти роблять знімки, і головна тема, наприклад, пейзаж, але часто відсутній передній план. Звичайно, можна з цим гритися, але знімок буде набагато цікавіший, набагато кращий, коли є передній план, задній план, Тобто на знімку ми бачимо глибину кадру. От знімок сам плоский, як і картини, і всі художники, і фотографи намагаються передати глибину. І для цього, звичайно, є різні способи. Це і лінійна перспектива, тональна перспектива, і, звичайно, от передній план. На це необхідно зважати і мати на увазі. Потім, знімаючи портрети, я помітив, що такі майже всі портрети статичні. Можна набагато цікавіше зняти людину, коли вона жива, коли вона спілкується, щось розповідає.
вона ну, живе своїм життям, і ви це повинні схопити, ну, ви, я маю на увазі дітей. От, діти повинні це схопити, передати. Тоді людина, портрет буде набагато цікавіший. Людина ну, передає свій внутрішній світ і так далі, і так далі. Коротше, знімок буде набагато цікавіший, коли людина в динаміці. От. Потім ще, що я хотів сказати, це часто буває так, що людина чи якийсь предмет, я маю на увазі машина, там, велосипедист їде, і так виходить, що перед рухом не лишається місця. Ці місця лишається, але спереду менше, а ззаду більше. Тобто людина чи машина, вона впирається в обріз кадру. Ну, це не, неправильно, і воно нелогічно, і сприймається не, ну, не, не гарно. Завжди перед рухом повинно бути місце. Тобто навіть коли знімаєте портрет, діти знімають портрет, перед розворотом обличчя повинно бути більше місця, ніж ззаду. Ну, отакі незначні помилочки, вони часто зустрічаються. Я хочу, щоб ви акцентували увагу дітей на цьому. От. Потім ще, мені здається, дуже багато знімків пейзажних, дуже багато натюрмортів і макрозйомки, а зовсім мало, ну майже нічого відібрати, це жанрові знімки, жанрові і стріт-фотографії. Тобто, ну, на вулиці, ну, це теж жанр. Хоча тут можливості, ну, дуже багато. Можна знімати в класі, можна знімати на перерві, на заняттях спортивних секцій, різні ситуації, смішні. Але цих знімків немає чомусь. Ну, немає. Дуже обмаль. От. Потім на вулиці взагалі можна дуже гарні знімки робити. Але треба розвивати у дітей спостережливість, вміти бачити цікаве. Ну, от, начебто, ну, що можна зняти на вулиці? Ну, люди ходять там. Але треба уважно придивитися. Дуже багато ситуацій. Зараз, ну, наприклад, ну, наприклад, зараз їздять багато на цих самокатах. Удвох їдуть. І там різні ситуації бувають, дуже цікаві. На зупинці люди сидять, розмовляють, там хтось з кимось. Тобто необхідно звертати увагу дітей на спостережливість, вміти бачити в звичайному щось незвичайне. От. І навіть коли йде дитина без фотоапарату, і для розвитку цього вміння можна фотографувати очима. От йдеш і побачив якийсь цікавий сюжет, і думаю, а от можна було б це зняти. Це дуже розвиває спостережливість і допомагає потім в подальшому робити цікаві знімки. Ще, ну, да, ну багато, багато знімків макро, ну, з бджолами, там, з томахами, але
треба, ну, знімок тоді набагато цікавіший, коли в кадр цей об'єкт, ця комаха знята крупно. Я, ну, бачив ці багато знімків, але дуже багато зайвих речей. Я розумію, важко, не у всіх є можливість зняти крупно, але, ну, кільця, подовжуючи кільця, я думаю, це не дуже складний такий аксесуар, дорогий, от, їм можна користуватися і робити досить крупні знімки. А, ну, виходить так, що я не кажу, що всі так знімають, але багато знімків, коли цей головний об'єкт зйомки, він не дуже великий, а і в кадрі багато зайвих речей. Ну, намагатися треба знімати лаконічно. І це не тільки в макрозйомці, це будь-яка зйомка повинна, в кадрі повинна бути, речі повинні бути, ну, найголовніше в кадрі, а зайве все за кадром повинно лишатися. От, ну, ще що, ну, мабуть, на цьому я закінчую. А тепер я хотів кілька знімків своїх показати і розказати. Ну, може, цікаво буде, як я це робив, і може, це буде у пригоді для вашої роботи. Ну, от, наприклад, отакий знімок. Ну, звичайний, начебто, знімок. Я побачив, сидять двоє людей на лавочці, знімав це об'єктивом фокус 500 мм МТО, ручна наводка, це ще на плівку. Я побачив гарний сюжет, але вони сиділи, так би мовити, окремо. Дівчина дивилася в інший бік, чоловік читав газету, а я хотів, ну, я так думаю, що знімок став цікавішим, коли між ними відбудеться якесь спілкування. Ну, було б цікавіше ще, якби вони заговорили там. От. Але цього не сталося. Але я дочекався, коли дівчина повернула обличчя в бік чоловіка, і в цей момент я зробив знімок. Ну, от таке, начебто, тут нічого складного немає, але отаких знімків не вистачає у дітей. Портрет. От, для прикладу, я вибрав такий живий портрет. Це, ну, це Сорос, відомий меценат, мільярдер, але, ну, це не обов'язково повинна бути якась відома людина. Можна зняти свого дідуся, свого батька, будь-якого, ну, сусіда, ну, наприклад, от, ну, хоча б отак чи інакше, але щоб людина була жива, жила в кадрі. Дуже добре, коли лаконічно все, зайве все лишається за кадром. От, і тут ви бачите, перед очима у нього є місце, він дивиться кудись. От, ну, таке. Потім, да, от ще, я не бачив жодного знімку знятих світлин, можна і так казати, зроблених з тривалою витримкою. Хоча це дуже цікавий такий прийом, він передає, якщо знімати
знімати предмети, які рухаються, ну, в даному випадку машини, от, то відчуває швидкість. Можна таким чином передати швидкість дуже добре. От. Дослідним путем, шляхом можна підібрати яку витримку. Я вже не пам'ятаю тут, яка була 1,15 чи 1,10. Це залежить від швидкості руху машини. От. І от відбуваються такі цікаві сліди від фар. От. Тут можна експериментувати, дуже робити цікаві знімки. Не обов'язково це повинна бути машина, може бути будь-що, ті ж самокати, велосипедисти. Людина може йти досить, ну, тут людина не так цікаво знімати. Це коли людина біжить. От тоді можна зняти з довгою витримкою, і людина буде різка. Тобто, тут, ну, ви знаєте, як це робиться. Об'єкт, який рухається, ловиш у відеошукач і ведеш його, слідкуєш разом з цим об'єктом, ведеш камеру. І в цей, і в момент, коли найбільш цікавий момент, натискаєш на спуск, і такий кадр виходить. І тут же знову я показую, що спереду повинно лишатися місце. Якщо рухається машина праворуч, то повинно бути місце перед рухом. Ну, такий кадр, це гідропарку, мажі, значить, як можна, ну, як я робив цей кадр? Я побачив, що морж побіг, значить, розминався, він побіг в один бік, а тут стояла його жінка в шубі. Моржів, ну, бажано, це найбільш ефективно знімати, ну, вони оголені, а щоб передати, що це саме зима, що холодно, ну, снігу буває недостатньо, але на контрасті, да, от коли людина одягнена в шубі в даному випадку і разом оголена людина, то ефект, ну, такий цікавий ефект. Але жінка стояла з боку, її не було в кадрі. Я побачив, що тут можна щось зробити цікаве, але треба було швидко соображати. Я реагувати там, і я жінку попросив стати на цій доріжці і, ну, так би мовити, ну, розставити руки, зустріти його. Ну, і от так, це все швидко, на ходу, і я думаю, що знімок удався. От такий жанровий теж на вулиці зустрів і отакого дідуся, сфотографував його. Отут приклад лінійної і тональної перспективи. Це Париж, Олександрійський міст через Сєну. От діагональ. Ну, тут зрозуміло все. От такі кадри після дощу біля метро Лук'янівка, дуже такий сильний поток води був, і люди стрибали. Ну, я дочекався найбільш цікавого моменту, коли люди от так стрибали. Потім, ну, такий знімок, це був
була виставка народних умільців. Люди стояли з боку від цієї бочки для купання. Необхідно було зробити якийсь цікавий знімок з цим виробом. Я попросив їх залізти в бочку, і отак вийшов цей знімок. Всередині цікавий от. За ракурс. Часто необхідно знімати з нижньої точки. Тоді знімок стає більш цікавішим, динамічним. От в даному разі, якби я знімав з висоти свого зросту, то ефект був не високий ефект, а я сів на землю і з нижньої точки на фоні неба отакий знімок зробив. Іще з тривалою витримкою, це рекорд був встановлений, на одному колесі проїхав спортсмен 71 метр. У нього було кілька спроб, і я налаштувався, і теж з проводкою на витримці десь ще 1,6 секунди зробив такий кадр. Теж непритязательний такий сюжет, на вулиці торгує бабуся яблуками. Але тут все грає. І чоловік дивиться, і тут яблука видно, і ваги, і жіночка. Все. І зайвого нічого немає. Це Шевченка після матчу знімав телеоб'єктивом, теж зайвого нічого немає. Такий незвичайний портрет. До речі, за цей знімок мене взяли на 3 дні в Італію на матч нашої збірної. А це вдова Телятникова, який ліквідовував Чорнобильську катастрофу. Теж портрет, але такий от зайвого тут нічого немає. Я вирішив зробити так. Це ударник американський, запросили його на майстер-клас. Треба діждатися найбільшої кульмінації в чомусь, в русі. Тут я схопив цю динаміку, кульмінацію. Це знімок зроблений в графічному ключі. Експозицію встановив по небу, і всі деталі зникли, і знімок получився у вигляді графіки. Сиділи на вулиці дівчата, я йшов повз, побачив, натиснув на спуск і пішов далі. Вони не помітили, не звернули увагу. Знімок дуже безпосередньо динамічний. Це з двома експозиціями знімок зроблений. На штативі був фотоапарат. Спочатку зробив експозицію, коли небо було світле, а пам'ятник був темним, і закрив об'єктив. А потім, коли світло
увімкнули, я зробив ще одну експозицію, і отакий вийшов отакий кадр. А це ситуація в 99-му році, коли була криза з спальним, необхідно було зробити, ну, відобразити це на фотографії. Ну, от я вже не буду розказувати, як це було, уже часу немає. Ну, от так я вирішив цю тему. Ну, от все. Якщо будуть якісь запитання, дякую за увагу. Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас долучитися, приєднатися, прийти, поділитися своїм досвідом, світлинами. Знаєте, такий класичний мистецький фінал тематичної онлайн-зустрічі, на мій погляд, коли збираються професіонали, люди дотичні до особливого мистецтва, мистецтва зупиняти мить, мистецтва побачити те, що не побачиш звичайним оком, мистецтва, яке залишає історію для інших. Ну, це не просто мистецтво, я вважаю, а це особливий дар, особливий такий елемент вашого життя, часточка життя і душі, і серця, яку ви передаєте дітям і самі на цій землі створюєте, залишаєте по собі слід. Ось, ну, так можна підрезюмувати фіналіті нашої зустрічі. І, на мій погляд, дуже багато цікавого і плідного матеріалу було сьогодні подано для широкого загалу. На жаль, час спливає швидше, ніж ми б того хотіли, і я б хотів би на фінал, на кілька хвилин ще надати слово Петру Михайловичу Бесіркіну, бо в нього є там деякі пропозиції з приводу взагалі організаційних моментів, тих, які в нас відбуваються, ну, або будуть відбуватися найближчим часом. Тому я просив би вас ще кілька хвилин побути в етері. Петро Михайлович, будь ласка, прошу, долучайтеся до нас. Доброго дня, шановні учасники. Дуже дякую вам за вашу участь, за вашу активність. На жаль, часу залишилось у нас не так багато. Ми провели маленькі опитування при реєстрації. І на перспективу нам дуже цікаві були ваші питання, які ви виклали нам. Ось я хочу на деяких зупинитись, буквально це займе дуже невеличкий час. Що у нас викликало великий інтерес? Виходячи з ваших запитів, великий інтерес викликали такий цілий блок – це обробка зображень. Фотошоп, інші редактори, обробка зображень в інших, в різних системах. Методики онлайн-занять – окреме місце. Я так думаю, що це дуже важливо зараз. Ви багато хто цим користуєтесь, виходячи з наших реальних ситуацій. І це буде продовжуватись, і ми над цим будемо працювати. Дещо багато ви вже з цього, я сподіваюся, знаєте, але все, що можливо буде, ми стараємося врахувати ваші побажання і будемо проводити на наступних конференціях це питання. Ще також заняття психології на заняттях фотосправи. Це дуже важливе і цікаве питання. Я думаю, що до цього ще можна буде повернутися. Також онлайн-фотоконкурси, в них участь, теж також знайомий. Ну, трошки ми цього зараз торкнулись, але можна це питання буде розширити. Ще окремий блок – це види фотозйомки. Це відомо, це звичайно природне, що воно має. Тобто панорамна зйомка, зйомка макро і всі види зйомки, які взагалі існують. Ще
ну, ще таке, ще організація роботи гуртків. Це і фінансування, і досвіди роботи, можливість заробляти гроші. Навіть таке питання було, ну, це таке, я думаю, що кожен продумає, як це можливо, і ми продумаємо, які є можливості заробляти гроші в фотогуртку. От. Також тематична література. Є великий блок україномовних наших вітчизняних ресурсів. Десь приблизно 1.5-2 десятка я таких запитів особисто зробив з приводу фотозйомки. Існують багато також наших ресурсів по фотозйомці, видах фотозйомки, фотошоп і різні, скажімо, питання, які цього стосуються. Є наші вітчизняні ресурси, є українські ресурси. Не буду на цьому зупинятися, достатньо зробити в Гуглі запит, і ви їх знайдете. Вони реально є. Це буде цікаво. Всі ваші побажання, всі запити, їх, мабуть, буде багато. Я прошу вас надавати на нашу пошту. Буде це по фото собака@gmail.com. Багато спікерів її знає. І по можливості я можу її прописати вам, якщо треба. Чи є вона у вас? Тих, хто приймав участь у фестивалі нашому, у конкурсі «Моя Україна», вони, мабуть, знають її, так? Якщо ні, то на сайті УДЦПО буде викладена світлина найближчим часом про нашу конференцію. І там буде посилання на пошту, на яку ви можете задати свої питання нашим спікерам. Я їх пришлю з задоволенням, вони вам будуть відповідати на них. В цілому вам дуже вдячний. Дуже вдячний. Радий був всіх побачити. Це дуже приємно. Ми давно не проводили таких конференцій. Наступне ми врахуємо всі зауваження, побажання ваші, які ви нам надіслали. І повідомимо вас про наші наступні зустрічі. Дуже вам всім дякую. На все добре. Надасть нам світло змогу сьогодні викласти на YouTube-канал нашого Українського державного центру позашкільної освіти запис нашої бесіди. От ми дамо посилання і можна буде долучатися. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь. Можна просто загуглити Український державний центр позашкільної освіти на YouTube, можна зайти. Тобто, я знаю, що багато з вас, беручи участь у наших заходах на Фейсбуці, також слідкують за подіями. Знову ж таки, пост буде на Фейсбук. Пересилайте, діліться посиланнями і поширюємо те, що ми маємо серед інших, щоб знали всі, що крім того, що в нас є такий потужний ресурс, є ще те, що чим можна пишатися. Тому ми дякуємо щиро вам за те, що ви робите ту справу, незважаючи ні на що. Дякуємо нашим ЗСУ, які дають нам можливість робити тут те, що ми з вами можемо робити, наближати своїми зусиллями той світлий день нашої перемоги. Слава Україні! І ми сподіваємось, що настане швидко і швидше той день, коли ми зможемо збиратися не в онлайні, а наживо ділитися своїми здобутками і думати про майбутнє. Якісно, змістовно, дякую всім. Будемо зустрічатися на заходах. І стосовно того всеукраїнського нашого з вами спільного проєкту до річниці війни в Україні, ми вже додатково повідомимо це окремим листом з умовами, з деталями, так що я маю сподівання, ми з вами всі до цього зможемо долучитися. Дякую всім, бережіть себе і все буде Україна. До зустрічі. Дякую. Дякуємо, дуже цікаво та змістовно. Дуже сподобалося. Та я вам скажу, я взагалі от відчув такий просто от реальний такий мистецький такий от подих такий, ну,
просто клас. Мені особливо дуже-дуже сподобалося, не дивлячись ні на що. Нам теж. Дякую вам. Дякую. Все, я вам дякую за зустріч. Будьте здорові. Будьте здорові.